Сонячною енергією, яку Земля отримає протягом доби, можна кілька століть забезпечувати людство світлом. А якби в Україні встановили сонячні батареї площею як територія усього Києва, то електрики вистачило б на всю країну. Українські вітряки та сонячні батареї популярні у Європі, Південній Америці і навіть на Мадагаскарі. Українці ж до такої екзотики тільки починають звикати. К1 продовжує серіал «Будинок майбутнього». Сьогодні ми розкажемо про своє світло. Забезпечити будинок світлом можна, встановивши вітряк і сонячні батареї. Немає вітру влітку, використовується енергія сонця. Вітряно взимку, працює аеродинамічна установка. Цей вітряк ось уже 2 роки забезпечує енергію триповерховий будинок. Офіс українського виробника вітряних установок. «Дмай вітер» вітряк виробляє електричну енергію. Вона потрапляє на акумуляторні батареї, потім на інвертор. Його можна підімкнути до міської електромережі. Це допоможе, коли вітру немає і батареї розряджені. Якщо ж енергії надлишок, її можна продавати. Тобто вітряк, акумуляторна батарея, інвертор. Инвертор – это устройство, которое получает постоянную электрическую энергию, накопленную в аккумуляторных батареях, и преобразует в переменную, в бытовую, необходимую для пользователя. Тут 20 батарей. Їхнього запасу за умови відсутності вітру вистачило би на 1 добу роботи побутових пристроїв та 23 комп'ютерів. Зараз вітряно, все працює. Прибор, который используется во всех домах СВЧ. То есть, пожалуйста, я его включил, и одновременно работает СВЧ, одновременно работает чайник, одновременно работает холодильник, работает насосная станция. Встановлення такого 2-кіловатного вітряка обійдеться у 40 000 гривень. Кілька місяців чи навіть рік спеціальна метеосистема буде з'ясовувати, наскільки вітряно біля будинку. Не проблема, і енергоносителі є везде, їх просто треба навчитися отримати. Ще один спосіб освітити будинок – сонячні батареї. Принцип дії, як і у вітряків. 50 кремнієвих пластин на фасаді Інституту відновлювальної енергетики встановили 3 роки тому. Потужність батареї – 5 кВт. Цього вистачає, щоб забезпечити роботу працівників на 3 поверхах. 800 Вт на квадратний метр – це приблизно електричний чайник, размазанный по квадратному метру, да? Оно преобразуется в электричество. После этого дела все это электричество, как в обычной батарее, необходимо включить в сеть. Через что? Через преобразователь или через вторичный источник электропитания, который преобразует постоянное напряжение в переменное 220 вольт частотой 50 Гц. Для будинку 200 квадратних метрів треба встановити батареї потужністю 250 кВт. Це коштуватиме $15 000. Використовувати фотоелементи можна і для освітлення парку чи рекламних плакатів. Дарина Горова, Микита Ісайко, Ігор Антонюк, К1. Ну а завтра дивіться продовження серіалу «Будинок майбутнього». Мова йтиме про те, без чого життя неможливе – про воду. Виявляється, у приватний будинок можна провести воду з підземних джерел. До того ж, вона не містить ані токсичних речовин, ані хлорки. Як оселити артезіанську у себе вдома завтра о 21:30.